Вай, пройшов страшний дощ. Ось поклав помідорки. Страшне, що тепер робити? Це капець. Повимивав ось. Це ужас. А те, що в лунки садила, замулило. Їх, коротше, немає. Щас піду гляну. Страхіття. У нас тут такий дощ був. Це моя капусточка тут. Зараз попитаюсь пролізти. Ну, коротше, я не знаю, тут страшне. Садила помідорки. Їх ось замулило страшне, бідненьке. Ой-ой-ой-ой-ой, в грязі ось усе, боже, капець.